Ольга. Бастерова Мария. Васякина Тетяна. Киркила Юлия. Кудрявцева Олена. Мусіюк Наталя. Стеценко Ольга. Шульгіна Альона. Янименко Єлизавета. І до нашого училища в цьому році на другий курс вступила до хормейстерського відділу Золотар Ева. Студентські квитки отримують студенти відділу оркестрові, духові та ударні інструменти. Ігіна Дар'я. Каракуц Марія. Кліщовий Микола. Кобилянський Ігор. Я вважаю, що ви цими аплодисментами хочете сказати, що сподіваєтесь, що друга буде більш вдалою. Коломієць Єлизавета. Кудіна Анна. Марчук Максим. Пінчук Іван Олександрович. І Пінчук Олександр Олександрович. Поляниця Діана. Федоров Костянтин. Я вітаю вас. Студенческие билеты получены, клятвы все произнесены. Теперь вы уже официально студенты нашего училища, вы уже теперь взрослые. Школа позади, детство позади, у многих из вас родители далеко, поэтому вы теперь сами несете ответственность за все свои и провалы, и удачи. Сегодня, конечно, у вас еще праздник, но с завтрашнего дня уже начинается новая жизнь.